Всім привіт! У нас така сьогодні гарнюща погода. Іде сніжок, хоча вчора було так сонячно, гарно. Був невеличкий морозець, а сьогодні така красота. І не ждали, і не думали, і не гадали. Ну, а ми вийшли з Тарасиком і з Меланійкою трошки пройтися по вулиці і прогулятися, бо ми з нею рідко коли виходимо. Чогось я не знаю, як треба правильно. Не те, що не знаю, а воно виходить так, що начебто і в хаті сидимо, а Меланійка десь та і достане то кашлі, то соплі, то ще щось, якусь болячку, яка нам зовсім не треба. Сьогодні всі вдома. Хлопці вже ще канікули. 12 числа їм йти вже в школу. Глебові і Єгорчикові. Єгорчик поїхав до бабусі, поки що до бабусі Наді на вихідні, поки що в неї там побуде. Хто знає, може заберемо завтра, не знаю, буде видно. Все, йдемо вже додому, трошки прогулялися, ще зустріла сусідку, погомоніли з нею. Ага. Вже і Станіслав чуть пиляє дрова. Трошки привіз та підпиляє, бо йдуть, дуженько йдуть. Ой, та що ж, треба ж топити в холоді, не хочеться сидіти. Ми протоплюємо 2 рази. Зранку трошки і ввечері тоді. То нам вистачає, ну майже постійно в нас 24 градуси в хаті держиться така температура. Да. Що, Тарасько, замерз уже? Як це не? Уже замерз дуженько. Да. Ой, йдемо, треба погрітися, щоб і Меланійка не... Там вона там накутана так добрезно, що не повинна змерзнути. Йдемо, прогулялися. А воно, хоча щось і таке чорне небо, мабуть, ще помимо снігу, ще й дощу нам всипе. Чи дощику. Ой, хоча він так не нужен, ну хай же ж сніжочок буде. А то ж... Ой, ага, пиляє таки наш Станіслав, да, пиля? Стосик. Трудиться. Привіт, красотка. Ти чого кричиш? Зіпаєш на весь куток? А? До парубків хочеться? Це в неї вже очередна, ой, ще й заплуталась десь. Очередна вже охота, яка по щоту, я вже точно не пам'ятаю, мабуть, 5-та. Все в нас не получалося, да? Білуха, і ти теж ще, да? Не було в тебе свідання. Ой, все не получалося. У нас проблема була з цапами. Немає в селі цапа. А це один знайшовся. Ну, він був маленький. А це вже трошки созрів для такої важної місії. Ну, попробуємо. Хазяйка того цапа сказала, коротше, я не ручаюся. Будете пробувати, чи вийде, чи ні. В общем, будемо пробувати і надіємося, що все в нас вийде. Да, Мартуха? Мартуха! Ну, а вона як самошедша кричить. Оце вже другий день. Да? Щас приведуть тобі принца. Щас приведуть. Головне, щоб все тільки вийшло. Бо я ще такий спец, починаючий. Не знаю, як воно в них там все пройде. Чи вийде в них, чи ні. В общем, будемо дивитися. І будемо надіятися, що все буде добре. А он і наш парубок іде. Ой, і гуси злякалися. Ой, він такий маленький, да? Та хоч якийсь. Ну, будемо дивитися. Лінда! Може ж такий получиться, хто знає. І що воно робиться? Та йди. Що, Мартуха?
Хто знає, може їх самих оставить. Я не знаю. А як знати? Да отож. Отож. Він боїться, мабуть. То я ж теж не знаю. Я ж так само, як і ти перший раз. Взагалі наблюдаю картину. Він не пойме, що йому треба робити. Марта, ти його вже обнюхала. Він должен, мабуть, нюхати тебе. А як його звати, хто знає, да? Так не знаю. Борько. Десь. Пройшов бойове крещення. Тепер подивимось, що з цього буде. Молодчик. Хоча вони тут і танцювали, і билися, а ми ж то з Станіславом не знаємо, як воно должно бути. Чи то в них такі любощі, чи хто знає, що. В общем, будемо тепер дивитися, що з цього вийде. О, знову б'ються. Пішов наш кавалер. Все, з роботою справився. Ну, подивимось, що воно з цього вийде. Красунець. Зразу довго вони один до одного принюхувались, трохи й билися. А тоді ж таки з горем пополам таки ж вийшло. Та ще й не один раз, ну, будемо надіятися, що все благополучно. І в травні, як все нормально, будемо ждати поповнення. Хоч би вийшло. А в нас почався сніжок, трошки мести почало. Красотень.